Я завжди вірю в талант. Цей талант є унікальний для кожного. У кожного є своя мрія. І ці мрії вони хочуть реалізувати. Це талант, з ким вони хочуть жити все життя, який весело їм дає спосіб життя. Не треба робити в житті те, що вам не потрібно робити, в чому ви не є талановиті. У вас є, може, талант в музиці. Наприклад, ви гарно граєте на гітарі, чи на барабанах, чи співаєте. Чи ви, напевно, можете бути хорошим продюсером в студії, записати фантастичний новий звук, винайти якусь нову пісню з гармоніями, які ми всі знаємо. В цьому заключається ваш талант, і вам треба цим займатися в житті. Але проблема є в тому, що ніхто не знає в Україні і більшості в Європі, як заробляти на цьому. Тому люди завжди думають, окей, вау, це буде в мене талант як хобі, а я навчусь, напевно, на бухгалтера чи на адвоката, і буду тим заробляти в житті. Це не має бути так. Тому ми створили, що називається, Американська музична академія в Києві. Зараз я вам розкажу, як воно створилося. Я сам народився в Калуші Івано-Франківської області. Це маленьке містечко на Західній Україні. Воно не має багато музичних шкіл, має дуже величезний хімзавод. Може, ви чули Калушанка? Це якраз моя батьківщина. Отже, я виріс в сім'ї простих людей. Моя мама була дантисткою, мій батько був інженером, але мій батько був також трубачем і слухав джаз, і слухав Луї Армстронг, а моя мама грала класичну музику на піаніно. Отже, для мене музика була натуральна, особливо свінг, бібо було дуже натурально в моєму будинку, так як батько грав на трубі. І так винайшло, що також вони не вірили, що це може бути моя професія. І мені не дозволяли грати на гітарі. Я думаю, що це багатьох таких людей було в сім'ях. І отже, я поступив в політехнічний інститут, вичився на інженера. Але все рівно я грав джаз. І одного разу я був в Берліні, і до мене підійшли Berklee College of Music з Бостона. І запросили мене вчитися в Америку. Я приїхав в Америку, знаючи абсолютно нічого про музичну теорію. Але вже грав на гітарі, бо знав, як грати, і дивував людей в Україні. Коли я приїхав в Америку, я зрозумів, я дуже мало знаю, і я не знаю, хто я є музично. Ця методика в Berklee мене навчила відкрити себе. Я знайшов, як використовувати свій талант, щоб у мене був свій голос, щоб мене зауважили, і зробити таку продукцію, щоб мене не могли ігнорувати. Тому в мене сталася кар'єра в Америці. Я був номінований на Grammy, я працював дуже багато з різними людьми, як продюсер, як композитор, як артист. Ще досі працюю. І тому нещодавно, кілька років назад, до мене підійшли Berklee College of Music і запропонували, щоб ми це, як посол Berklee College of Music, відкрили в Східній Європі. Звичайно, я вибрав Україну, та як я звідси родом. Отже, я пропоную вам, абсолютно вірую в цю Україну, в ваш талант, що ви сюди прийдете, і ця технологія, яка мені дійсно зробила кар'єру, вам також зробить. І ви зрозумієте, що ваш талант це абсолютно те, чим ви хотіли і мусите займатися. І ви будете заробляти гроші з цього. Бо ви маєте ту продукцію, яка існує в Америці. Тобто не потрібно вже мати конкуренцію тільки в Україні. Вона є глобальна. І треба бути підготовленим. А освіта – це основна річ для того, щоб це зробити. Чи ви є продюсер, чи ви є композитор, чи ви є виконавець, ви завжди зможете використати свій талант в тій методиці, яку ми тут викладаємо. Отже, приходьте на безкоштовні семінари до нас, приходьте на онлайн-курси, бо я розумію, що не всі є в Києві. У нас є дуже хороші онлайн-курси. Або поступайте до нашого семестру по рівнях. І я гарантую, що у вас буде кар'єра. Щастить!